Привіт, друзі! Ця риба може жити там, де немає кисню, пережити зиму в мулі і витісняти інші види з водойм. Але при цьому це одна з найпопулярніших риб для рибалки. Сьогодні ти дізнаєшся все про срібного карася і чому він одночасно корисний і небезпечний. Зовнішній вигляд. Срібний карась – це риба родини коропової, яка легко впізнається за своїм сріблястим тілом. Його тіло високе, округле, трохи сплюснуте з боків. Це дозволяє йому легко маневрувати серед водної рослинності. Луска велика, щільна, з характерним сріблястим блиском. На сонці вона буквально відбиває світло, роблячи рибу майже непомітною в воді. Спина темніша, сіро-зелена, або майже чорна, а боки блищать сріблом. Це природний камуфляж від хижаків зверху. Плавці темні, іноді з легким червоним або коричневатим відтінком. І дуже важлива деталь. Срібний карась часто плутається із золотим. Від золотого карася його відрізняє більш витягнуте тіло, відсутність золотого відтінку, швидший ріст, поширення. Спочатку ця риба мешкала в Азії, але сьогодні її можна знайти практично по всій Європі. В Україні срібний карась майже всюди, від маленьких ставків у селах до великих річок у водосховищах. Його не лякає мутна вода, нестача кисню, навіть забруднення. Там, де інші риби зникають, він тільки починає домінувати. І саме ця здатність зробила його справжнім загарбником водойм. Однією з найнебезпечніших інвазивних риб. Ріст та вага. У середньому срібний карась виростає до 20-30 см. Вага від кількох сотень грамів до кілограму. Але це лише звичайний сценарій. У хороших умовах, де багато корму і мало конкуренції, ця риба здатна виростати до 2-3 кілограмів. І що цікаво, росте вона дуже швидко, особливо у теплій воді. Саме тому невеликий ставок за кілька років може буквально заповнитись карасем. Нерест карася. Нерест починається навесні, коли вода прогрівається приблизно до 15-18 градусів. Карась виходить на мілководдя, у траву, де відкладає ікру на рослини. Але тут починається найцікавіше. У багатьох водоймах більшість срібних карасів – це самки. І вони можуть розмножуватись без повноцінних самців свого виду. І саме тому їх чисельність може зростати дуже швидко. Інвазивність. Срібний карась – це інвазивний вид. Простими словами, він захоплює нові водойми. Він конкурує за їжу, витісняє місцеві види і швидко займає всю екосистему. У деяких місцях він повністю витіснив золотого карася. І найгірше, його майже неможливо контролювати. Навіть якщо водойма висихає, карась може заритися в мул і перечекати, а потім повернутися. Промислове значення срібного карася. Срібний карась – одна з наймасовіших прісноводних риб у багатьох країнах Європи та Азії. Завдяки своїй витривалості та швидкому розмноженню він має велике промислове значення. У багатьох водоймах карась становить значну частину улову. Його виловлюють сітками, неводами, ставковими господарствами. Особливо багато карася у ставках, водосховищах, заболочених водоймах. Там, де інші риби ростуть погано, карась часто почувається чудово. Саме тому його нерідко використовують як резервний вид для рибного господарства. Для багатьох рибалок карась – це перша спіймана риба в житті. Він доступний майже всюди, невибагливий і активно клює. Через це карась має рекреаційне значення, харчове значення, економічне значення. У деяких регіонах продаж карася приносить стабільний прибуток місцевим рибалкам. Незважаючи на свою інвазивність, карась є важливою частиною екосистеми. Молодий карась
Кормової оснастки на карася. Поплавкова снасть – це класика, перевірена десятиліттями. Але щоб вона приносила стабільні умови, потрібно знати тонкощі. Ось головні секрети, які допоможуть вам піймати навіть самого обережного карася. Правильний поплавок – це половина успіху. Для стоячої води обирайте тонкий, видовжений поплавок. Він краще реагує на ніжне клювання. У вітряну погоду чи при легкій течії підійде кулястий або каплеподібний поплавок. Важливо, щоб поплавок мав мінімальний опір. Коли риба бере наживку, карась часто дуже обережний. Нюанси огрузки. Поплавок має бути огружений так, щоб над водою залишався лише кольоровий кінчик. Антенка. Використовуйте м'які свинцеві дробинки, рівномірно розміщені або зосереджені внизу. Залежно від активності риби. Для пасивного карася це легке огрузування, щоб снасть вільно літала у воді. Повідці та гачки. Повідець тонкий і м'який, діаметром 8-12 мм, довжиною 15-30 см. Гачки номером 12-16, гострі, краще з тонкого дроту. Порада. Використовуйте повідці флюорокарбонові у не менш помітній воді. Наживка та подача. Карась любить опариша, мотиля, черв'яка. Тісто, ман. У прохолодній воді натуральне. Мотиль, робак. Влітку рослини. Тісто з ароматами часнику, ванілі, анісу. Секрет. Зробіть бутерброд. Наприклад, черв'як плюс опариш. Глибина ловлі. Карась зазвичай тримається біля дна. Встановлюйте гачок впритул до дна або злегка на дні. У спекотну погоду риба може підійматися у товщу води. Тож експериментуйте з глибиною. Тиха та точна подача. Карась лякається брязку та хвиль. Тому закидайте акуратно, без бризок. Встановіть вудку на підставку та не рухайте її без потреби. Використовуйте прикормку для утримання риби на точці. Мілка фракція, солодкий аромат. Час та погода. Ранок і вечір – це найкращий час. Після дощу чи під час похмурної погоди активність риби зростає. У спеку краще ловити в тіні, біля латаття, коряг. Корисна порада. Ведіть щоденник рибалки. Записуйте, яка оснастка, наживка, глибина і погода працювали найкраще. Це допоможе аналізувати, покращити результати. Підсумок. Поплавкова оснастка – це мистецтво. Вона дозволяє відчувати клювання буквально пальцями. Дотримуйтесь простих правил, експериментуйте, і карась буде вашим трофеєм. Ділюся з вами перевіреними секретами ловлі карася на пружину. Це снасть, яка працює на всіх водоймах, особливо коли інші методи мовчать. Цей спосіб підходить як новачкам, так і досвідченим рибалкам. Головне – це правильно зібрати снасть, знати всі тонкощі. Снасті для лову карася на пружину. Вудлище. Вудлище варто вибирати завдовжки від 2 метрів 40 см до 4 метрів із безінерційною катушкою. Легке і чутливе, із чутливою вершинкою. Можна використовувати як телескопічний, так і штекерний вид. Тест має бути від 20 до 50 грамів. Основна жилка. Моно 0,20-0,30 мм. Годівниця пружина. Класична металева
або пластикова пружина довжиною від 3 до 7 см. Краще використовувати плоскі моделі, менше грузнуть в мулі. Повідці 2-4 повідці довжиною 5-7 см з жилки 0,12-0,16 мм. Матеріал флюрокарбон або м'яка мононитка. Гачки. Розмір номер 6 по 10. Гострі. Бажано з довгим ців'єм. Розміщуються навколо пружини. Можна підв'язати до середини. Монтаж. Глухий або ковзний. Залежить від водойми. Глухий монтаж – це коли пружина кріпиться до жилки, без можливості переміщення. Ковзаючий монтаж. Пружина може переміщатися по жилці. Для самопідсікання використовується глухий монтаж, а для обережної риби – ковзаючий. Прикормка. Чим набивати пружину? Базою прикормки є подріблена макуха, панірувальні сухарі, манка або кукурудзяна крупа. Також використовують землю з місця лову для ваги та маскування. Додатковими інгредієнтами може бути подріблені черваки, опариш, переловна каша, кукурудза. Ароматизатори – мед, ваніль, часник, аніс. Теплу воду – це солодкі запахи. Холодну – це часник, кріп. Консистенція. Суміш має добре ліпитись, але поступово вимиватись. Можна перевірити в відрі. Стиснули – тримає форму. Опустили воду, через 2-3 хвилини повинно розпадатися. Наживка на пружину для ловлі карася. Що працює краще – штучна чи жива? Жива наживка – це опариш, черв'як, мотиль. Які її переваги? Має природний запах і рух. Це привертає увагу пасивної риби. Це класика, яка працює завжди, особливо навесні і восени. Добре показує себе у водоймах з природним кормом. Але є недоліки. Псується коли спека, особливо влітку. Може легко злітати з гачка, особливо при клюванні дрібної риби. Штучна наживка – це пінопласт, силіконові опариші, поролон, силіконова кукурудзка і так далі. Які їх переваги? Не псуються і зручно зберігати. Можуть мати флюоресцентний ефект світіння або поп-ап ефект. Не сповзають з гачка. Ідеальні для тривалої рибалки. Які недоліки? Немає природного руху. Іноді менш привабливі для вибагливого або обережного карася. Можуть не працювати у водоймах, де багато натурального корму. Моя порада. Комбінуй. Став живу наживку на один гачок, а штучну – на інший. І подивись, на що краще бере саме в твоїй водоймі. Міняй наживку кожні 20-30 хвилин, якщо немає клювання. Використовуй наживку з тим самим ароматом, що й прикормка. У підсумку, краще та наживка, яка працює саме тут і зараз. Мати при собі живу і штучну – це ідеальне рішення для будь-якої рибалки. Місця для ловлі карася. Карась – риба обережна. Він тримається в таких місцях – біля очерету, кущів, завалів, водоростей. На переходах глибини, особливо з мілкого на глибше. Плоскі ділянки з твердим дном або замуленим дном. Глибина – від метра до 2,5 метрів. Оптимально для весни та літа.
Ввечері карась може виходити на мілководдя. Секрети тактики. Корм спершу, а потім рибалка. Закорміть місце. Закидайте в одне місце. Точність дуже важлива. Частота перекидань. Кожні 20-30 хвилин. Не перестарайтесь з запахами. Краще слабкий аромат, ніж надто сильний. Слідкуйте за погодою. Найкраще ловиться перед грозою або в похмурий день. Влітку – це ранній ранок і вечір. Поширені помилки. Прикормка при закиді розвалюється в повітрі або переволожена. Повідці дуже довгі. Карась не смоктує наживку. Закиди хаотичні. Корм розкиданий по всій водоймі. Наживка неприваблива, стара або занадто велика. Висновок. Успішна ловля карася на пружину – це баланс між правильною прикормкою і живою або ароматною насадкою на гачках. Експериментуй, спостерігай за реакцією риби. Підбирай те, що працює саме на твоїй водоймі. Правильна прикормка, наживка та терпіння – ось три кити успіху.